Добрий день, шановна комісія. Я Будникова Софія Ігорівна, учениця 10 А класу комунального навчального закладу хіміко-екологічний ліцей Дніпровської міської ради та моя наукова керівничка Козар Ніна Валентинівна представляємо вам наукову роботу під назвою «Роль відчуття самотності у зумовленні схильності до девіантної поведінки у підлітків». Актуальність роботи. Проблема самотності спостерігається на різних вікових періодах і має свої особливості на кожному з етапів життя особистості. Саме в підлітковому віці самотність вперше серйозно усвідомлюється людиною. Це пов'язано, перш за все, з прогресивним розвитком рефлексії та переходом на новий рівень самосвідомості, з потребою визначити свої рольові позиції у важливих сферах міжособистісних стосунків. Сильне відчуття самотності може підсилювати тенденцію погромування схильності до девіантної поведінки задля подолання стресу через фрустрованість, потребу у взаємодії з іншими людьми. Мета роботи – теоретичні та емпіричні дослідження ролі відчуття самотності як потенційної причини схильності до девіантної поведінки у підлітковому віці. У контексті мети дослідження було визначено об'єкт і предмет дослідження. Об'єкт – це схильність до девіантної поведінки у підлітків, та предмет дослідження – характер взаємозв'язку між відчуттям самотності у підлітків та їх схильність до девіантної поведінки. У відповідності до мети дослідження нами було поставлені наступні задачі. Основні поняття у роботі – це самотність, відчуження, девіантна поведінка та делінквент. На основі аналізу теоретичних джерел було сформульовано основну концептуальну гіпотезу, згідно з якою самотність потенційно виступає однією з причин виникнення схильності до девіантної поведінки у підлітковому віці. Концептуальна гіпотеза конкретизується у наступних емпіричних припущеннях. Підлітки з високим рівнем позитивної самотності не схильні до девіантної поведінки, та у підлітків з високим рівнем відчужуваності є схильність до агресії. Для операціоналізації теоретичних понять були застосовані психодіагностичні методики. Диференціальний опитувальник переживання самотності, коротка версія, та опитувальник визначення схильності до адиктивної, агресивної, делінквентної поведінки. Дослідження проводилося на базі трьох навчальних закладів. Загальна вибірка становить 129 осіб, підлітки віком 14-17 років, учні 8-11 класів. З вибірки було вилучено 21 опитуваного через високі бали у службовій шкалі «Шкала установки на соціальну бажаність», які вказують на сумнівну достовірність результатів у інших шкалах. Після того, як було сформовано остаточну вибірку досліджуваних у кількості 108 школярів, було проведено аналіз отриманих результатів опитування. Результати за методикою диференціальний опитувальник переживання самотності, коротка версія, було поділено на три групи: низький, середній та високий рівні. На подальшому етапі ми провели сирі бали, УТ бали та провели кореляційний аналіз з використанням коефіцієнту кореляції Ро Спірмана. Наступним етапом нами була зроблена остаточна інтерпретація отриманих емпіричних даних та їх аналіз. На таблиці 1 ви можете побачити коефіцієнти кореляції Ро Спірмана між даними шкали загальне переживання самотності та методику визначення схильності до адиктивної, агресивної, делінквентної поведінки. Як ви можете побачити, жирним шрифтом виділені коефіцієнти кореляції, які є статистично значущі. У низького та середнього рівню немає схильності до адиктивної та самопошкоджуючої поведінки, вольового контролю емоційних реакцій та делінквентної поведінки. Але у високого рівню відчуття самотності є яскраво виражена схильність до агресії та насильства. На таблиці 2 показані коефіцієнти кореляції між даними шкали залежності від спілкування та методику визначення схильності до адиктивної, агресивної, делінквентної поведінки. Ви можете побачити, що у низького рівню немає схильності до майже всіх форм вираження девіантної поведінки. У середнього рівню залежності від спілкування немає схильності до подолання норм і правил. Таблиця 3 – це коефіцієнти кореляції між даними шкали позитивна самотність та методику визначення схильності до адиктивної, агресивної, делінквентної поведінки. Тут відповіді відрізняються. У низького та високого рівню позитивної самотності є виражена схильність до адиктивної та самопошкоджуючої поведінки, агресії та насильства та вольового контролю емоційних реакцій. Такі результати можуть бути пов'язані з методом проведення опитування та неправдивими відповідями опитуваних. Представлений матеріал може бути корисним для розробки програми психолого-педагогічної допомоги з вирішення проблеми формування девіантної поведінки шляхом дослідження почуття самотності як потенційної причини схильності до девіантної поведінки в осіб підліткового віку. Результати роботи можуть
бути корисними у роботі шкільного психолога, працівників соціально-психологічних служб в індивідуальному консультуванні. Перспективи подальшого дослідження полягають в розширенні методологічного інструментарію з наміром розглянути персональні характеристики самотніх осіб та осіб зі схильністю до девіантної поведінки, збільшення вибірки досліджуваних, врахування їх віку, сфери діяльності та способи проведення допитування. Висновки. У результаті дослідження та подальшого аналізу нами було встановлено наступне. У опитуваних з низьким рівнем загального переживання самотності немає схильності до делінквентної поведінки, а середнім рівнем – до адаптивної та самопошкоджуючої поведінки, агресії та насильства. Опитувані з високим рівнем загального переживання самотності мають яскраво виражену схильність до агресії та насильства. Респонденти з низьким рівнем залежності від спілкування не мають схильності до проявів різних форм девіантної поведінки. Особи з середніми балами по шкалі залежності від спілкування майже не мають схильності до подолання норм та правил. Респонденти з низьким рівнем по шкалі позитивна самотність мають схильність до адаптивної та поведінки та польового контролю емоційних реакцій. Опитування з високим рівнем схильні до адаптивної та самопошкоджуючої поведінки, агресії та насильства. У результаті обробки емпіричних даних було отримано підтвердження зв'язку між відчуттям самотності та схильністю до девіантної поведінки. Отримані результати свідчать про те, що в ході нашого дослідження теоретична гіпотеза знайшла своє підтвердження. Тобто самотність потенційно виступає однією з причин виникнення схильності до девіантної поведінки у підлітковому віці. Дякую за увагу.